До журналістів Костя виходить разом із мамою, соромиться камер і від того майже неговіркий. Емоцій і сліз не стримує пані Марина. З жахом згадує день, коли дізналася про трагедію. Втім, бере себе в руки і дякує всім, хто долучився до порятунку сина. Лікування було дорогим, а влітку жінка втратила чоловіка і відтоді сама виховує 6 дітей. Це чудо. Благодарим всіх, хто нам допомагав. Молитвенно, фінансово, підтримували словом, дзвонили. Благодарим всех врачей, всех-всех. Берегите себя, не спешите. То есть секунда может обернуться на... Ну, ми не будемо об этом говорити, все хорошо. У лікарні Костя провів понад 1,5 місяці. 2 тижні був у реанімації, 10 днів у штучній комі на апараті ШВЛ. Переніс 2 операції. Тоді медики не давали прогнозів. Занадто складною і домінуючою була відкрита черепно-мозкова травма. Основний удар потягу прийшовся саме на голову дитині. Рятувала Костю одночасно ціла команда лікарів. Реаніматологи, нейрохірурги, травматологи і реабілітологи. Дуже важливо. Именно на первые часы, в первые сутки правильная терапия на уровне отделения интенсивной терапии. Прогноз у этого ребенка, конечно, положительный. У него будет все хорошо в будущем. Он ходит своими ножками, он пойдет опять учиться дальше, и у него прекрасное будет будущее. Попереду протягом року на Костю чекають ще кілька підтримуючих реабілітацій. Вдома на нього зачекалася велика родина. Сам він мріє швидше піти на риболовлю. Скажи, пожалуйста, а чого тобі більше всього хочеться? Ось зараз я виписувати з больниці. Чого хочеться більше всього? На рибалку. Через дорогу будеш железною ходити? Или вже ні? Ні. Фонд, який допомагав рятувати хлопчика, здійснив ще одне його бажання. Є традиція у благодійників – стимулювати дітей до одужання. Ребенок захотів палатку для рибалки. Сьогодні вже ребеночку передали палатку, щоб він собі поправився і ходив на рибалку в палатці. Отже, здоровий, усміхнений із наметом, Костя повернувся додому. Інна Шинкаренко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.